Всім привіт! Зараз у нас урок «Українська мова», і ми з вами продовжуємо вивчати службові частини мови. Ми вже з вами вивчили прийменник, і попереднього разу ми знайомились із сполучником. Сьогодні ми продовжимо наше знайомство з сполучником, і пригадаємо собі, що сполучники сполучають, тобто з'єднують слова або частинки речення між собою. Так, як я вже казала, це є службова частина мови. Вам потрібно пам'ятати, що сполучник, як і інші службові частини мови, не виступають членами речення. Так, тобто вони не можуть бути ні підмітом, ні присудком, і пізніше ви будете вчити обставину, додаток, вони не можуть бути. Це є незмінне слово і немає лексичного значення. Тобто воно нічого не означає. Якщо, наприклад, є слово «машина», ми можемо пояснити, що це є. Там, не знаю, стрибати, ми теж можемо пояснити, що це означає. Так ось, сполучники ми пояснити ніяк не можемо. Це собі запам'ятали. Приклади сполучників у вас є в підручнику на сторінці 66 в тому правилі, яке ми читали. А зараз ми, власне, виконаємо одне завдання. Ми спишемо прислів'я, вставляючи на місці крапок пропущені сполучники. Так, отже, з'ясовувати функцію кожного з них ми ще поки що не будемо, а ось у вас є довідка, які сполучники, тут слово «якби» є, так, оце, це закрило, цей олівець, не видно, якби, тут слово є, і будемо зараз з вами писати, тому розгортайте зошити, записуйте число, класна робота, і пишіть вправо один. Можете написати завдання один, це не має значення, або можете написати вправо сонечко, як кому подобається. Отже, списуємо прислів'я, ставляючи на місці крапок пропущені сполучники. Прислів'я доволі поширені, їх часто згадують, тому це навіть нам буде корисно. Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Дивіться, якщо ви не знаєте, який сполучник ставити, у вас не просто так є довідка, ви можете підставити кожне по порядку, спробувати. Наприклад, наука в ліс не веде, що з лісу виводить? Ну, чуєте, що якось нелогічно. Так, як з лісу виводить? Ну, теж немає логіки. А ось коли ми скажемо «а» з лісу виводить, це навіть дуже і логічно звучить, так, навіть на слух. Отже, пишемо. Наука в ліс не веде, а, пам'ятаємо, кому перед а з лісу виводить. Записали. Дивіться, нумерувати речення не потрібно. В принципі, коли ви пишете вдома які завдання, то теж нумерувати речення не потрібно. Наступне. Подумайте, будь ласка, який сполучник ви підставили сюди. А добре жити, як добре жити, щоб добре жити. Так? Щоб добре жити, треба працю любити. Записали. Дивіться, щоб я не чекала, як ви дописуєте, ви собі одразу. Я дописала ось тут речення, ви собі одразу поставили на паузу. Якщо ви сидите з комп'ютера, там, ноутбука, достатньо на клавіатурі таку велику клавішу натиснути, пробіл на неї її називають, так? І вам не треба буде рухати мишкою весь час відволікатись і ставити ручку для того, щоб з допомогою мишки зупинити. Ну, якщо ж ви дивитесь якогось сенсорного гаджета, чи це планшет, чи телефон, то ви зможете лівою рукою, так, хто пише лівою, то й правою рукою, швиденько натиснути на паузу. Угу. Наступне. Або можете зробити самостійно вправо, а потім перевірити. Наступне речення. Так, третє. Якби такий до роботи, як до розмови. Пишемо. Якби такий до роботи, кома, як до розмови. Так, дивіться, якщо ми будемо часто повторювати якісь собі прислів'я, приказки, чи фразеологізми, наприклад, то ви їх так мало-помалу вивчите, так? Їх не треба зубрити на пам'ять, так? Тому що ви спитаєте, звідки там я знала, що якби треба вставляти. Ну, тому що якось я пам'ятаю, що зі школи нам декілька разів, там, можливо, зустрічалось таке прислів'я, і воно відклалось в пам'яті, запам'яталось. Тому
Якщо ми запишемо, вам теж воно відкладеться в пам'яті, запам'ятаєте, і, можливо, коли ви будете в старших класах і у вас десь буде схоже завдання, схоже речення, то ви вже будете знати. Наступне. В очі любить. Так, а далі подумайте, будь ласка. А за очі гудить, так? Ну що, тому пишемо в очі любить. Так, не забуваємо про кому, а за очі гудить. Написали. Наступне. Так. М'яко з апострофом пишемо. Стелить. Так, та твердо спати. М'яко стелить та твердо спати. Написали. І останнє речення. Не той урожай. Ставимо кому, що в полі, а той, що в коморі. Записали собі. Так, молодці. І наступне завдання – це ваше домашнє завдання, домашня робота. Ми сьогодні трошки більше попрацювали з математики, ну як трошки більше, зробили достатньо завдань, так у вас і відео вийшло більше з математики, тому з мовами зробимо лише одну вправу. І ось це ваше завдання. Вам потрібно прочитати текст, перш за все, і заповнити пропуски поданими словами, прийменниками і сполучниками. Ось вони є у вас. Вам наголошую, що одне слово можна використати декілька разів. І вам потрібно цей текст списати у зошит. Знову ж таки, попереду у вас сьогодні цілий день до кінця і 2 дні вихідних. Тому цей текст списати в зошит і вставити відповідні слова, які у вас є в рамочці. Слова можуть повторюватись. А на сьогодні урок закінчено. Я бажаю вам всім гарних вихідних і успіхів з домашніми завданнями. Всім па-па!